Повернення до життя. Після 20 років забуття в Івано-Франківську відновлюють приміщення колишнього дитячого садочка «Подоляночка», що на Хоткевича. Підрядник Петро Білийчук каже, роботи йдуть повним ходом. Зараз працюють над фасадом будівлі та облаштуванням водопостачання. Крім того, потрібно встигнути встановити системи обігріву приміщень до початку опалювального сезону. Опалення плануємо завершити в кінці вересня. Потім приступимо до благоустрою території. І потім ще поклювки, мальовки і всі останні роботи. По планах, думаю, що буде завершено фасад, територія буде облагороджена і опалення. Проблема дитячих садків є дуже актуальною для міста, адже багато дошкільних закладів зараз перенавантажені. На наступний рік ми сподіваємося, що відкриємо цей дошкільний навчальний заклад, який прийме до себе близько 200 дітей. Це розвантажить інші навчальні дошкільні заклади у цьому мікрорайоні і дозволить багатьом батькам дати дітей у цей дошкільний заклад. У мерії кажуть, цього року є певні проблеми із фінансуванням. Тим не менше, запевняють чиновники, вже з 1 вересня наступного року «Подоляночка» повинна відкрити двері для дітей. І цей садочок стане не останнім. Розпочались роботи в мікрорайоні «Каскад» по будівництву дитячого садочка. Огороджена територія, де починається спорудження дитячого садочка. Найближчим часом, 28 серпня, відкриття дитячого садочка в селі Микитинці, де роботи вже на завершальному такому етапі. Буквально залишилося вже й меблі куплені, все. Тут 28 серпня буде відкрите. Паралельно в Крихівцях ми зараз переголошуємо тендер, бо там нові вимоги до котелень, до багато чого іншого. Зокрема, планується спорудження нового садочку у мікрорайоні Пасічна поблизу моста та в Опришівцях поряд зі школою. Максим Веприк, Сергій Попович, телеканал 402.